До нас надійшов виклик близько першої години ночі, що стався вибух гранати на бульварі Слави, це центральний район міста Дніпра. Також, коли ми виїхали на місце і слідчі опитували свідків, було встановлено, що між чоловіками виник конфлікт на ґрунті того, що колишній співмешканець та співмешканка знаходились в закладі, після чого вони посварились, і перехожий заступився за жінку. Так, чоловік 77-го року народження кинув в бік цього перехожого гранату, попередньо це РГД-5. Вона вибухнула. З місця пригоди перехожий був доставлений до лікарні. Зараз його життю нічого не загрожує. Сам зловмисник був затриманий та доставлений до відділення поліції. Він раніше вже притягався до кримінальної відповідальності, 77-го року народження. Зараз він затриманий в порядку статті 208. Відкрито кримінальні провадження за статтею 263, це незаконне поводження зі зброєю, та хуліганство, частина 4. За ці злочини йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Зараз слідство опитує свідків вказаної події, буде спілкуватись з постраждалим і, можливо, перекваліфікація на замах на вбивство, але це вже будуть вирішувати слідчі. Наскільки сильно постраждав цей чоловік і скільки йому років? Попередньо він постраждав не сильно, бо він лікується амбулаторно, наскільки мені відомо. Це все. Років скільки? 75-го року народження. Він був знайомий цієї жінки, чи вони просто побачив сварку і заступився? В мене інформація така, що раніше вони не знайомі. І наскільки є ще одна інформація стосовно того, що цього хулігана затримали теж перехожі, так це чи ні? Вже так, дійсно, це так.